Вони шкідливі. Електронні сигарети стали невід'ємною частиною життя мільйонів українців. Здебільшого їх використовують молоді люди і доволі часто аргументують свою звичку тим, що електронні девайси менш шкідливі. Так це чи ні, дізнавався Денис Лужний. Електронні сигарети в останні роки набули неабиякої популярності. У буденному житті вони замінили звичні цигарки. Втім, більшість людей, використовуючи їх, навіть не замислюються про шкоду для організму. Як і в курців, які курять звичайні сигарети, так і в курців, які палять електронні сигарети, можуть спостерігатися підвищення артеріального тиску, підвищення серцебиття. Також йде вплив на бронхолегеневу систему. Зараз вже доведено, що є прямий зв'язок онкологічних захворювань, особливо ротової порожнини, із палінням електронних сигарет. До всього, альтернативні пристрої паління не є безпечнішими за звичайні цигарки, додають медики. Незважаючи на те, що виробники заявляють, що електронні сигарети є більш безпечними, все рівно у сумішах, які знаходяться в електронних сигаретах, є хімічні елементи, важкі метали, формальдегіди, які пагубно впливають на наш організм, на нервову систему, на наші клітини, сприяють їхньому апоптозу, знищенню клітин і, відповідно, розвитку вже наслідків хронічних захворювань або гострих запальних захворювань і тому подібне. Такі девайси негативно впливають не лише на здоров'я людини, а й на її психологічний стан. Хтось починає, тому що це дань моді, тому що роблять це всі мої ровесники, але насправді це є узалежненість. Узалежненість, яка потім не зменшується, а, на жаль, завжди збільшується. Бо від менших узалежненостей є потреба збільшувати кількість цього внутрішнього задоволення, і ми переходимо до чогось більшого, більшого і більшого. І тому краще не починати. Такі пристрої можуть зашкодити не лише людині, яка використовує електронні сигарети. Страждають і ті, хто поруч з курцями. Є так званий ефект пасивного куріння, коли поруч людина, яка знаходиться, вдихає ті самі випари, ті самі шкідливі речовини, і вони так само згубно діють на організм тієї людини, яка знаходиться поруч, як і на курця. Це Ігор. Чоловік близько 6 місяців користувався електронними сигаретами. Розповідає, їх шкідливий вплив на організм відчув майже одразу. Заторможення організму відбувалося. Іменно те, що я відчув. Зараз вже не палю взагалі. Те, що електронні сигарети шкідливі, переконані й інші прикарпатці. Шкодить на здоров'я, шкодить довколишньому середовищу, бо не знаєте, що це за випари йдуть. Не знаєте, що всередині в випарах цих є. Тому особисто, моя думка, я би не радив нікому, особливо підліткам. Я за здоровий спосіб життя, я сама не курю, і тому будь-які види сигарет я вважаю не дуже хорошим варіантом. Навіть електронні. Як запевняють медики, безпечного паління не існує. Тож закликають не бути ні активними, ні пасивними курцями.